Отже, ще раз доброго вечора. Хто щойно нас приєднався, я нагадую, що ми знаходимося у прямому ефірі програма «Сьомий поверх». І сьогодні спілкуємося на таку цікаву тему, як позбавитися шкідливої звички, такого, а саме куріння. До нас можна телефонувати 55 60 19, ставити нашим гостям запитання, ділитися своїм досвідом. Дякуємо за дзвіночки і питаннячки, які вже були. Чекаємо, що буде ще більше. А також не забувайте писати нам коментарі у Фейсбук на пряму трансляцію. Будемо вам відповідати і будемо озвучувати. Сьогодні маємо на меті порадити вам якомога більше методів відмови від куріння. І от з одним із таких методів зараз поділиться депутат Івано-Франківської міської ради Андрій Грималюк. Вітаємо, Андрій, у нашій студії. Добрий день. Пригадую, десь, не знаю, 2 чи 3 роки тому, не пригадаю точно, коли ви зараз уточните, ви в соціальній мережі Facebook написали: «Хочу кинути курити, от радьте мені, пишіть, які є всякі різні методи». І порадив хтось, мені навіть здається, що і я лишала десь там коментар, тому що маю кількох друзів, які саме в такий спосіб відмовилися від куріння. Вам порадили прочитати книжку Ален Карр, так? «Як швидко кинути курити», чи як вона правильно називається. Саме цей метод вам дозволив позбавитись від цієї звички? Саме так, саме ця книжечка. Я тоді писав кілька разів пост на цю тему, але я тоді вже не просто питався як пораду, а вже рекомендував іншим своїм друзям, своїм френдам, для того, щоб вони її прочитали. І щоб позбавилися цієї шкідливої звички. Що це дійсно дієво. Так. А для тих, хто не знає, такі як я люди, мабуть, що це за книжечка і про що там розповідається? Це не є там великий там том, там кілька томів. Книгу я не купляв в магазині. Мені порадив її товариш, який вже був в дорослому віці. Він служив десантником. Якось ми зустрілися в місті, і там, ну, він там хвалиться, каже, там, як йому палити. Я кажу, як? Так просто. Він каже, прочитав книжку. Ну, для мене це було дуже дивно. Я тоді був студентського віку. Ну, він сказав, що скачав її з мережі інтернет. Відповідно, я зробив так само. Це там небагато, можливо, 40 аркушів А4. Там, правда, шрифт трішки дрібніший. Але, ну, ти її читаєш і... Ну, насправді, наприклад, я не вірив в це, але, якби, як кажуть в народі, проба грошей не коштує. Так, якби, вирішив спробувати. Прочитав і дійсно, як пише в цій книзі, ти дочитуєш останню сторінку, там пише, це твоя остання сигарета. І так зробив, і так і тоді на і спрацювало, так? Що ж є такого в цій... От в мене, наприклад, до знайомий 20 років курив, прочитав цю книжку і відмовився. Що ж там є такого містичного в цій книжці? Сказати, що, ну, пояснення в мене немає. Тобто я не відчував, що там щось такого є структуровано, написано грамотно. Там озвучувалися ті речі, які знає кожен курець, які знає кожен, хто живе з курцем. Тобто це є неприємний запах, це є певні фінансові затрати, це є стандартна звичка, просто вже механічна руки. І це постійно, цілу книгу, цілу сюжетну лінію, це все просто описується, воно якось так. Чи там застосовується якийсь текстовий 25-й кадр, як це є у відеоряді? Я не знаю, пояснення немає. Можливо, це якийсь там момент самонавіювання. Ну, щось в цьому є, воно допомагає, і тому я про це всім розказую своїм друзям. Тобто безпосередньо я стався злам. Я теж зізнаюся, тоді чисто зі спортивного інтересу прочитала цю книжку, бо я не могла повірити, як так вона може так впливати на людей. І мені здається, що таким просто ключовим, що там є, просто пояснення того, що ми насправді не потребуємо куріння. От, і ви, людина, яка якийсь час курила і зараз не курить, скажіть, будь ласка, чи потребує людина куріння? Я на даний момент не потребую. І якось ця непотреба виникла в мене після того, коли я прочитав цю книжку. Тобто я цим дуже тішуся. Не тягне назад. Є бажання повернути цю звичку? Або там лишній раз, десь раз в тиждень, раз в місяць хоча б одну собі пропустити? Думки навіть такої. Можливо, зараз, наприклад, на даний час це 2 роки. Так? Уже 2 роки буде, як я прочитав цю книгу. Можливо, там було раз, дві, один-два рази була така думка, от, ну, десь там була якась така ситуація. Закралась. Але і саме в цій книжці є цей момент, коли там в курця вже, який прочитав книгу, кинув курити, в нього виникає думка, я вже незалежний, тобто в мене вже, я вже можу зараз курити, або там, в мене тільки одна сигаретка, і я там, якби, і все, це, як книжка пише, наприклад, ти тільки починаєш, навіть пів сигаретки, ти закурив, ти знову повернувся на дно, наприклад, ну, звідки ти починав, і... Цей страх тримає в напрузі і не дозволяє взяти? Це не страх, це просто якесь вже усвідомлення, якби, немає ніякого страху, немає ніякої напруги, наприклад, немає відчуття, буває такі, як дзвонив телеглядач, коли був перший гість,
Чоловік сказав, що він довший час не курив, він просто кинув методом сили волі. Саме цей метод описується в книжці, але люди, курці, які кидають методом сили волі, по тому, що я бачу, спостерігаю по своїх знайомих, це людина ходить кожен день, а я вже два, а я вже тиждень. Акцентує на цьому увагу. А я там цукерки, а я там так. Тобто людина ходить, вона про це думає, вона про це переживає. А потім десь коли якась виникає кава-брейк, і це дуже швидко, або якесь в когось день народження, або весілля. Не дай Бог. Собі трошки, не дай Бог. Ой, не йду, бо трошки вип'ю і обов'язково закурю. Потягне, так. І насправді, знову ж таки, ці всі моменти, вони так побутові, але вони всі в цій книзі описуються, наприклад. Тому що, знову ж таки, я не вірю, про саму книжку більш детальніше. Тобто я не вірю, можливо, що вона якось мені допоможе там, з моєю проблемою. Так, я вважаю, коріння – це проблема. Прочитав я 10 сторінок, почав читати, такий в азарт війшов, там, прочитав 10 сторінок. Сигарети тоді були в кімнаті, але ну, я вже думав, що я вже курити не буду. Ну, прочитав 10 сторінок, там пише, якщо ти ще не кинув курити, то ти можеш курити і читати. І такий, опа, це мій варіант, побіг на балкон. З книжкою. Ну, реально так і було. Тобто, і знову ж таки, далі, більша проблема, велика проблема є, люди починають читати, курці починають читати і її не дочитують. І знову ж таки, цей момент також описується в книжці, що курець вже усвідомлює, що він дочитає цю книжку, і він вже не буде курити. І цей читач вже розуміє, а ось там день народження, наприклад, там всі за столом, пішли на перекур, а ти ніби один, і якось, а як ти, що ти будеш у цей момент? Тобто і таких історій побутових, звичайних, таких життєвих дуже багато в цій книзі описується. Тобто я рекомендую всім її почитати. А не виникає у вас такого бажання, коли ви виходите десь там з друзями, які курять навколо? Абсолютно. Навіть не думаєте про це? Навіть мені можуть там димом пускати в обличчя, у мене немає ніякої бажання, ну, абсолютно. А наскільки, ну, кажи, потім. Вже виношую цю думку, тому що, кажу, є знайомі, які пробують кидати, ну, там місяць чи два буквально. А 2 роки ви вже, здається, не курите, так, в порядку? Так, ну, так, близько чи так, менше. Так. На фазі здоров'я, як позначається? Легше, краще? Чи є різниця, чи немає різниці? Ну, я не кажу там за 30 років, от зараз є по факту 2 роки. Відчувається якась різниця до і після? Особливо суттєвих змін у себе я, наприклад, не помітив. Десь там хтось говорить, що він десь там відчув себе... Ну, якось, лікар так, це тільки що пояснив, тому що молодий вік, він такий дуже заманчивий поки що, так? Можливо, набрав кілька кілограм зайвих через це, тому що коли я курив, ти там маєш свої думки, десь цим займаєшся роботою, задумуєшся, постійно куриш, і вже якось, ну, воно, напевно, перебиває апетит, і ти вже не стільки так не харчуєшся в тих порціях, як ти харчуєшся, коли ти не курящий, там, тобто сніданок, обід, вечеря. А скільки? Десь певні кілограми добрав, да. Це один такий вплив був фізичний. Але легше займатися спортом і ці кілограми потім компенсувати десь там спортивними заняттями, так? Напевно, так. І не шукати вирішення проблеми ваги гіршою проблемою курінням, так? А скільки років ви почали курити? Ну, так, щоб мама не чула, закрила вуха. Ну, я думаю, мама знає, ну, як курити. Це всіх, напевно, ця історія починається десь там в дитячому віці, там, підлітковому, коли десь там в старших класах за компанією, наприклад, там, а ти там десь вже дорослий, наприклад, чи як, я не знаю, я не пам'ятаю. Зараз, на перерві так, за школу забігли і... От зараз навіть я не пригадаю. Мені здається, в школі навіть я не курив, чим не був. Важко сказати. А скільки курили років? Так свідомо, мені багато? Так важко рахувати. Я просто пам'ятаю момент, коли я почав купляти постійно. Тобто, ясно, мені здається, в шкільному віці це було десь так, десь колись там. В студентських роках, напевно, десь там вже в когось також, там, як це кажуть, стріляти, стрілком виступав. А почав купляти в 2006 році, це була виборча кампанія міська. Був березень 2006 року. Нерви, переживання, хвилювання. Ну так, я працював тоді в штабі, да-да-да. Вінстон Сені коштував 2 гривні 80 копійок, це я пам'ятаю. Це було багато? Пам'ять то є до цього, так. Відчувала це потішання? Пам'ятаю, яка тоді була стипендія. Ну, це завжди відчувається, це завжди відчувається. Завжди відчувається, значно. Потім я перейшов на Прилуки Сені, вони тоді коштували по гривні 90, я не знаю, пам'ятаю. І весь час я тоді сидів на Прилуках Сені. А ви можете собі уявити, у нас в студії є людина, яка ніколи жодного разу не пробувала курити і не має такого бажання так, зовсім. Є? Мешканець Івано-Франківська Максим Торб'як. Заходь, сідай, будь ласка. Всім привіт. Привіт, привіт. Ти справді привіт. Ніколи не курив? Ні. Навіть не пробував? Ні, пробував. Ось. Це я розбив усі мої надії. Я ж так і знав, хоча б раз можна спробувати. Так, це було в більш свідомому вже віці. Це було літо 2009 року. Скоро, ну, наступного року буде 10 років. І це була поїздка на море з друзями. Якось ми там гуляли, десь ходили, і товариш, мій друг, вмовив мене попробувати покурити. Можливо, це ми попробували, я попробував вперше в житті покурити,
І це, напевно, справило враження то, що це був Captain Black, не знаю, сигарета, сигара, хто яких називає. Досить важка, я її якось покурив, покашляв, на спеці стало зле, і на цьому якось все закінчилося. Не моє. Не моє. Можливо, якщо б це було там в іншій ситуації або ще якось, але воно, ну, не викликало якогось бажання, задоволення, лише дискомфорт. В мене в компанії завжди ще з шкільних років друзі курили, в мене в куртках знаходилися їхні цигарки, щоб вдома батьки не побачили, ми кудись їздили, почалися перші машини, і зараз в мене друзі в компанії курять, ми їздимо, на відпочинок їдемо, в мене в машині можна всім курити, я не курю. Тобто, так, якщо в машині один, ну, от один день ми кудись їдемо, там, на риболовлю чи на відпочинок, і там чотири чоловіки чи всі пасажири покурять, нічого з машиною не станеться, якщо її не пропалити там цигарками з сидіння або ще щось. Вона не прикурюється і на наступний день немає ніякого запаху, немає ніякого сміття і так далі. Трішки пізніше уточню, як, чому важко в Макса, будучи в машині, не курити. Це така буде тема автоквестів, яку ми чуть-чуть зачепимо. Але пізніше, хочу ще поговорити про куріння. Буквально вчора Верховна Рада України мала розглянути законопроект, в якому передбачається, ну, словом, сигарети зникнуть з вітрин, читали, напевно, що піднімуться штрафи значно, менше буде місць для куріння, реклама на упаковках буде там посилена, шкідливо для здоров'я і так далі. Як ви думаєте, в такий спосіб дієво? Спрацює чи не спрацює? Наскільки так воно спрацює? Бо стільки вже... Але зрештою, я таки не знайшла інформації, чи проголосували депутати, чи не проголосували. Мені здається, це вже 3 роки тягнеться. Там є 2 законопроекти, які вони досі не приймуть. Я думаю, що якщо проголосували, це було б вже по всіх змінах. Це б вже було всюди, так? Бо я сьогодні спеціально моніторила, я не побачила повідомлення про те, що прийняли цей законопроект. Звісно, на мою думку, що цей законопроект він зменшить курців в Україні, також зменшує курців і підняття акцизу. Це дуже впливає, так, десь, бо це перший момент, коли людина, курець, спробує думати, наприклад, а може мені це дійсно там покинути цю звичку. Це зменшить куріння, так само, як було, не пам'ятаю, в якому це році було, коли прийняли законопроект про заборону куріння в закладах громадського харчування, тобто в кафе, в барах, і тоді піднімалися великі скандали. Говорили, що всі кафе закриються, тому що там курець сидить, він там десь п'є пиво, хоче покурити, а як це він буде бігати на вулицю? Це по-дурному, це не може бути, кафе закриються. І в той момент, я так пригадую, що тоді я, здається, так курив, і я підтримував цей законопроект. Мені його тоді лобіювало в Верховній Раді Леся Горобець. Вона була одна з тих, хто його лобіював, цей законопроект. Я підтримував. Чому? Тому що саме в таких моментах, в цих барах, в цих кафе, школярі, підлітки, оце там починається момент оцей першої сигарети, коли вони відпочивають, і це от і, правильно сказав попередній гість Валерій Анатолійович, що якщо кожен день не буде оцих 14 тисяч, тоді от ця лінія, та бачна, вона, скажімо, там, припинить своє існування. То один законопроект – це один свячок в гріб табачних компаній. Який такий слід застукати. Так. Макс, я впевнена, так, повертаємося вже до Макса. Так. Макс, я впевнена, знає багато різних таких альтернативних занять, так можна сказати. Як можна якісно наповнити своє дозвілля свій час, щоб не страждати якимись там куріннями, хоча в цей момент ти перебуваєш з людьми, які курять шалено. До чого я веду? Оскільки ти вже сьогодні в нас в студії, дуже хочеться з тобою поговорити про автоквести. От, власне, таке ж в машині нам можна всіх курити. Макс – активний учасник, я думаю, що і серед організаторів. Буваєш, так? Так, буває. Розкажи, будь ласка, про такий вид своєї діяльності. Так, я вже казав, що в 2009 році я там один раз спробував покурити. І саме це було літо 2009, і саме на початку 2009 я вперше спробував себе в проєкті Quest.ua. Ну, і тих нервів закурив, чи що? Ні. Ну, півроку прийшло. Ні, просто от зараз буде 10 років, як я вже в цьому проєкті. Раз прийшов, мені сподобалось, слава Богу, що не так, як з курінням. От з квестом в мене склалося більше. Раз спробував, мене затягнуло, 10 років я там.
Одного разу я спробувала зіграти в автоквест, будучи в одній машині з Максом, коли Макс був за кермом. На вулиці Вовчинецькій я мало не зійшла з розуму, мені мало не зупинилося серце. І таки закурила. Макс їздить як божевільний. Я не знаю, я не була в машині з водієм ніколи, який їздить швидше, ніж Макс. Тому я вболіваю за твоє здоров'я, скажу тобі чесно. Активно цей рух зараз розвивається на Прикарпатті? Зараз активно він розвивався в 2009-му. Ми грали кожних два тижні, два рази в місяць. У нас були свої канікули, свої сезони, конкуренція. Зараз був період спаду. Трошки воно вирівнялось за останні два роки. Багато нових команд прийшло. Ми не грали довший час, коли я перебував за кордоном. Я декілька років жив за кордоном. Я не грав, команда не грала. Ми прийшли, тепер ми пробуємо нав'язати конкуренцію новим людям, які прийшли в проект. Але загалом якось воно так все врівноважилося, і це більш така лінійна. Тобто ігри час від часу, це один рівень ігор. І якщо ти хочеш розвиватися або ти хочеш чогось серйознішого, то доводиться їхати на всеукраїнські якісь чемпіонати, всеукраїнська ліга. Це ти пробувала з нами грати, це була легка гра в місті. Тобто це одна з та ігор, один варіант тих ігор, куди я не люблю брати новачків. Таких, тобто, як я. Ну, взагалі, я колись, ми ще грали, коли формували свою команду, і от є завжди якесь місце вільне або там стається, і треба когось взяти. І я пропонував, щоб брати на складніший формат, коли він більш розмірений, так, він фізично складніший, так, він якісь має навантаження, але немає оцієї саме гонки довжиною в 30-40 кілометрів, немає цього шаленого темпу, тому що лайт — це сів в машину, приїхав, доїхав, вибіг. Час, ти, напевно, помічала, інколи я навіть не виходжу з машини, тому що це роблять гравці команди, тобто знімається. Це дуже насичено. От саме цей формат, він є легенький, але я вважаю його одним з важких. Тобто колись, минулого року, в нас був такий варіант, що біля нас, у Львові проводився етап чемпіонату, дуже хороша команда, це львівські Тлумки робила гру, це був їхній ювілей, 15 років команди, і вони зробили в себе, запрошували до себе етап чемпіонату. Тобто всі приїжджали, всі знайомі, і в нашому, багато нових команд, ніхто цього не пробував. І один з організаторів, один з серйозних гравців на межах України, це Вітя, він написав, що квестерська ліга, етап чемпіонату, це для упоротих квестом. Таке сленгове слово, але ти ніколи не знаєш рівень своєї цієї упоротості, поки ти туди не поїдеш. Тобто я повністю розділяю. В це, як мінімум, треба спробувати. Сподобається, не сподобається, хочеш — граєш легкі ігри, хочеш — виходиш на всеукраїнську арену і змагаєшся. Щоб ви зрозуміли, щоб глядачі, хто не знає, легка гра – це 3-4, 5 годин гри в місті з пробігом 30 кілометрів там, довкола міста, посеред місті, як це, 30 кілометрів на машині. Ліга – це сотні кілометрів, доба гри від 20 до 30 годин, бувають дводенні ігри. І це потребує і фізичної витривалості, і якоїсь командної тактики, і затрат на техніку. Є серед твоїх знайомих люди, які курили якийсь час і відмовилися від куріння з легкістю? З легкістю я от друг, з яким ми і пробували курити, так скажемо. Він час від часу відмовляється від куріння і знову повертається в куріння, але в нього це проходить якось легко. Тобто він там 2-3 дні поїсть снікерси, і все, він не курить. А потім знов приходить якийсь переломний момент. Андрій сміється. Чому Андрій сміється? Про снікерси. Скільки треба снікерсів з'їсти, щоб я не знаю, пропало бажання курити? Просто, напевно, переїдання. Це так, я жартую. Ні, залежить, там от є от людина, там декілька днів якось він заміняє сигарети, а потім він не курить там півроку, рік, декілька років. Потім знов щось станеться. Ми також з ним знайомі, в принципі, 10 років. І оце на морі він почав курити з тої цигарки після 3 років перерви. Потім він знову залишав, а, наприклад, людина, яка більш близька до мене, це вже 2 роки не курить, але це був процес там довжиною в півроку, в 6 місяців. Так, це було зменшення кількості сигарет, це були якісь нервові такі, нервувалася людина, це було погіршення стану здоров'я, бо це вже більш поважний вік. Те, що казав перший гість про те, що в молодому віці легше це все переживається. Я не знаю, я не вірю в те, що сигарети заспокоюють.
І я не вірю в те, що сигарети заспокоюють, і я хочу, щоб не вірили в це і наші глядачі. Переді мною прекрасний ведучий, який не курить. Переді мною прекрасні хлопці, які не курять. Зверніться, будь ласка, до тих, хто курять, і поясніть, що не курити і жити класно можна і треба. Андрій. Я не знаю, мені просто важко, я не хочу, щоб сприймали мене як особу, яка нагадує певну релігійну структуру, яка ходить і нав'язливо. А ви прочитали, будь ласка, прочитайте тоді, тому що це викликає свій негатив. Просто, хочу, щоб глядач чув, хочу звернутися до наших глядачів, які дивляться прямо зараз нашу передачу, які потім додивляться її в запису. Зайдіть відразу зараз прямо в Google, наберіть Алан Кар, легкий спосіб кинути впалити, і порекомендуйте, просто порадьте її прочитати тому курцю, який намагається, який хоче, який шукає можливість, як кинути палити. Легко. Макс. Ну, з приводу того, я не можу розказати, як кинути курити, бо я не курив, але я можу порекомендувати, що є дуже багато способів знайти якісь методи або знайти собі хобі, яке замінить куріння. Ті ж самі квести. Зараз ми от з Мар'яною знаємо, що є проєкт, який не потребує автомобіля, техніки і бігати по місту. Це є Mind Game або Glusdog Hertz. Так, дуже багато всього. Також це може бути якесь хобі, яке просто заспокоює. Не знаю, заспокоює. Якщо ви вважаєте, що ви нервуєтесь і куріння вас заспокоює, не знаю. То навчіться якісно організовувати своє дозвілля, відмовитись від шкідливих звичок. Можна гратися там, не знаю, якимось щось руками робити, сир жувати, і дуже багато всього є. І читати, як Андрій радить. Дякуємо. Дякуємо вам за такі поради, за те, що розповіли свої історії.